земля. Така планета наша, ніби казка, чарівна, дивовижна і ясна. Бо ж гріє землю сонечкова ласка, водичкою вмивається вона. У гарних квітах дивно розцвітає, у зелених травах, в чарівних лісах. Світанок ніжний пташка зустрічає, і все дзвенить, купається в піснях. А над усім цим дивом синє небо, хмарки біленькі хтось намалював. І нам здається всім, що так і треба. Та хто ж нам світ такий подарував? Таку красу, таке безмежне диво, ці звуки, форми, барви, кольори. Хто це підніс в дарунок милостиво? Це просто диво, що не говори. Така природа всіх нас зустрічає, і скільки б ти не жив на цій землі, вона дивує, радує, вражає і в зрілості, і доки ще малі, і не дає нікому збайдужити, підносить нам сюрпризи повсякчас. Тож бережіть цю землю, любі діти, вона родила і зростила нас. Вона нам мати, що життя дарує, годує всіх, для нас цвіте й росте, і щедрістю безмежною дивує. Та пам'ятайте завжди і про те, що ми тут гості, а природа вічна. Вона до нас уже давно була, така ж чудова, дивна і лірична. Не заподійте цьому світу зла.